У колишній 9-й лікарні, а нині кардіоцентрі 2-ї міськлікарні кипить робота. Тут триває реконструкція. В кардіологічному відділенні сьогодні провів виїзну нараду виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Разом з будівельниками та медпрацівниками обговорили нагальні питання капітального ремонту. Не дивлячись на війну, ми продовжуємо ремонтувати наші лікарні. Завдяки виконанню програми «Стоп інфаркт» в нашому місті вже більше 4000 пацієнтів проліковані. Ми отримуємо кошти, європейські гранти. Ми дуже вдячні і до центру нашому, і іншим європейським організаціям, з котрими ми разом завдяки грантів виконуємо цей масштабний проєкт. Це дуже добре, і наше місто буде продовжувати виконання всіх програм, котрі пов'язані з здоров'ям мешканців нашого міста. Будівельні роботи в медзакладі стартували у квітні. У кардіологічному відділенні вже виконано майже третину запланованого за проєктом. В укритті кардіоцентру роботи добігають кінця. Реконструкція кардіоцентру проводиться у співпраці міста з УФСІ. Українським фондом соціальних інвестицій фінансується цей проєкт по ремонту кардіологічного відділення відновлювання. Значить, цей проєкт включає в себе повністю заміну всіх інженерних комунікацій внутрішніх, установку вентиляційного обладнання, інженерних систем, систем комунікації пацієнт-медсестра, диспетчеризації, моніторингу пацієнта, його кардіологічних даних, буде все передаватись на центральний пульт медсестри. Йдемо в графіці, навіть з випередженням на пару місяців. Плануємо завершити достроково. Вже наприкінці року медики розраховують надавати тут пацієнтам послуги європейського зразка. Колектив працює в напруженому ритмі. За рік тут лікуються понад 800 хворих з діагнозом інфаркт міокарда. Впевнена, що реалізація цього проєкту відповідності до вимог медичних приміщень дозволить значно покращити, по-перше, умови, комфортність перебування пацієнтів у медичному закладі, пацієнтів з такими тяжкими кардіологічними захворюваннями, які лікуються в нашій лікарні. Це значно полегшить і покращить також умови надання медичної допомоги для медичних працівників, що в цілому приведе до підвищення якості надання медичної допомоги. За програмою оновлення міських медичних закладів передбачено проведення капітального ремонту також у клініко-діагностичній лабораторії інфекційної лікарні. Валерій Кожухар, Олег Каплій, «Цей день».